Олег Ляшко, шановний пане прем'єр-міністр, ви говорите про те, що ви забезпечите людей субсидіями. Українцям не треба субсидії, українцям треба робота і достойна зарплата, щоб люди отримували таку зарплату, щоб не потребували субсидій. Запропонований вами рівень зарплати мінімальної на наступний рік. 4 мільйони людей живуть на мінімальну зарплату. Ви пропонуєте 3700. Це абсолютно недостатньо. Це не задовольняє елементарні потреби людей. Тому ми вимагаємо встановлення мінімальної зарплати 5 тисяч гривень на місяць для того, щоб у людей була нормальна пенсія. Тому що від підвищення пенсійного віку, від підвищення страхового стажу пенсія не підніметься. Запорука високої пенсії – це висока зарплата. Ну і нарешті, пане прем'єр-міністр, ми з вами опоненти, тому що ви говорите, стійке економічне зростання. Стійке економічне зростання країни можливо за однієї умови. Розвиток, модернізація і підтримка національного виробництва, а не імпорту. Геть імпорт з України!